ефірі «Кіноогляд». Хто щойно доєднався, сердечно вітаю. Треба сказати, що цього 2020 року взагалі кіно переживає не найкращі часи. Кінотеатри замкнені, касові збори набагато зменшені. Те, заради чого хотіли би люди знімати і випускати в прокат кіно, цього немає, немає глядача. І тому великою мірою ініціативу перехопив Netflix, який крутить кіно додому. Для цього не обов'язково йти в кінотеатр, і таким чином кінокартини викручуються. І так, хто з вас дивиться кіноогляди, то одразу скажу, як це вже стало нашою невеличкою традицією, от дивитися кіно чи не дивитися. Одразу відповідаю, що цей фільм це добре знятий фільм. Але я особисто його не раджу дивитися. З кількох причин. Одна з цих причин – це те, що його зняв Netflix. А Netflix останнім часом знімає стрічки, які поширюють антицінності. Перша причина. Друга причина – цей фільм є фільмом з поганим посилом. Давайте по черзі. Річ перша. Чому я вважаю, що це кіно зняте добре? Бо воно зняте добре. Я би хотів, щоб наші з вами недільні вечірні кіноогляди навчили тих, хто, можливо, цього ще не вміє, розділяти різні медіареальності. Тобто одна річ – це сценарій. У цьому випадку фільм знято по книжці. Як правило, фільми зняті по книжці – це хороші стрічки. Хороші в плані сценарійної роботи. Хороші в плані якоїсь ідеї. Якої ідеї – це вже інше питання. Про це пізніше поговоримо. Але в цьому випадку так, просідань сценарію, я би сказав, немає. Наступна річ – це акторська гра. Якщо вам під час перегляду цього фільму, якщо ви все рівно його будете дивитися, будуть перегукуватися якісь нотки з «Спайдермена», можливо, десь там «Воно» 1 і 2, чи десь там, не знаю, «Сутінків», якщо ви мали небезпеку подивитися щось таке взагалі в своєму житті, то так, ці актори саме там грали. І грають вони також в цьому фільмі. І треба сказати, що акторська гра насправді хороша. Якщо ми говоримо про акторство, якщо говорити про атмосферу, про занурення, про костюми, то все це там є, і воно на хорошому рівні. Натомість, що ж поганого? Те, що хороше, я сподіваюся, підкреслив і сказав. Хто би хотів детальніше цими речами цікавитися, то, будь ласка, цікавитися там, не знаю, літературою, кінокритичними оглядами і так далі. А я, як Мишовський Микола, як католицький священик, хочу говорити про те, що належить мені говорити. А саме про представлення релігійності в цьому фільмі. А релігійність тут представлена виключно і тільки збоченою. Тобто, якби якась людина не знала, що таке християнство, і подивилася цей фільм, то після перегляду такого фільму людина би сказала: «Стоп, християни – це суцільні маніяки. Це суцільні покидьки. Це суцільні психопати. І взагалі релігія – це щось таке, чого слід позбавитися, тому що від неї всі нещастя, біль, несправедливості, там, зґвалтування, вбивство і так далі. Нічого доброго з цього не виникає. Це дитячі травми, всі ці молитви взагалі. І тому від цього потрібно сторонитися. І мені особисто здається, що ті люди, які могли представити, які могли знімати цей фільм, могли його знімати саме з цією метою, щоб представити віруючих людей в не найкращому світлі. Можливо, це не основний посил цього фільму. Можливо, це не основна думка.
але одна з провідних. І люди, які дивляться сучасне кіно, формуються сучасним кіном. І коли будуть дивитися цей фільм, коли будуть зустрічати молитву, коли будуть зустрічати проповідь, так, не католицького священника, протестантського пастора, але тим не менш це християнський служитель, тим не менш. Коли будуть зустрічати цих людей в повсякденному житті, будуть думати, стоп, це люди ненормальні, тому що я дивився кіно. Нещодавно я подивився фільм «Людина-невидимка» з 84-го року. Його крутили тоді в Радянському Союзі. І мені здається, це був рік 1986. Я тоді був геть маленький. Я дивився цей фільм. Я дивився одну з серій цього фільму. Мені тоді було всього кілька років. Але я пам'ятаю емоції після перегляду цього фільму. Я пам'ятаю серію, яку, тому що це невеличкий серіал, міні-серіал. Я пам'ятаю емоції, які я переживав під час перегляду цього фільму. Тоді, 40 років тому, я це пам'ятаю. Я пам'ятаю ці емоції. Ці емоції були сильними настільки, що вони стільки десятків років. Все моє життя мене протримали. Я пам'ятаю, про що розмовляли дорослі, дивлячись цей фільм. Я пам'ятаю їхні висновки. Помилкові, тому що я про це багато у дитинстві думав. Через що людина-невидимка стала невидимкою. Ну, хтось із дорослих тоді сказав, тому що він випив склянку, в якій було скло. А це було не так. В одній серії чоловік пояснював, що якщо покласти скло в склянку, наповнену рідиною, то тоді цього скла в склянці буде не видно. Це я вже тепер, через 40 років, довідався. Але в дитинстві я розумів, що дорослі пояснюють якось не так. Або цей фільм сам по собі є внутрішньо якимось неправильним. Тому що, ну, якщо випити дерев'яшку, то ж не станеш дерев'яною людиною. Так? Якщо випити скло, то не означає, що станеш прозорим. Ну, в кожному разі. Чому я вам зараз про це розповідаю? Тому що це речі, які нашаровуються. Можливо, для дорослих людей фільм «Диявол завжди тут», про який ми сьогодні з вами говоримо, не вплине дуже сильно, але трішки може вплинути на молоде покоління, на неокрепші гуми, може вплинути дуже сильно. Яким саме чином? Яким саме чином це відбувається? Якщо представляється батька, який мав, так би сказати, релігійно неврівноважену поведінку, так, після чого, що його спонукало, там, його пережиття під час Другої світової і так далі, всього розповідати не буду, але тим не менш, він, цей чоловік, поводиться саме так, а не інакше. Релігійно калічить свого сина. Пізніше показують пастора, який є повним моральним деградантом. Пізніше показують ще інших віруючих людей. Показують релігійну спільноту. Показують поведінку пастора. Навіть не тільки ту геть недобру, яку він там пізніше здійснив, але просто його поведінку там з тими якимись пирогами. І складається враження, що усі віруючі люди – це геть недобрі люди. Чому? Ну, тому що я дивився фільм. І якщо хтось з вас каже, ні, отець, перестань, ну, що ти верзеш? Ну, кіно – це кіно. Ну, ніхто ж не каже, що хтось там буде думати про серйозні польоти там, по космосу після того, як подивиться «Спайдермена». А я вам скажу, ні. Для дитячого розуму мого, коли я подивився там і Спайдермена, коли побачив Супермена, на мене впливало це досить сильно. На мене досить сильно впливала та сама стрічка про людину-невидимку. Тому що, дивіться, ми, сучасні люди, живемо в контексті
культурних розмов про те, про що говориться. І про щось говориться, або про щось не говориться, про щось говориться багато, про щось говориться з піднесенням, про щось говориться пошепки, саме тому, що ми знаходимося в конкретно такому, а не іншому культурному контексті. І це дуже важливо. Тому, коли з'являються подібні стрічки, як ось цей, як ось ця стрічка, де нібито представляється людей, їхнє життя, їхню долю, їхні болі, страждання, чи суцільно вся стрічка зіткана з різного роду, болей, страждань, небезпек, несправедливостей, смертей і так далі, і так далі. Такий жмуток величезний. І так, це геть не розважальне кіно, після якого захочеться просто так подивитися і, як то там кажуть, розслабитися. Ні. Тут розслабитися не вийде. Тут не вийде розбачити. Тут це та стрічка, яка належить до фільмів, після якої хочеться помити з милом очі. Тому що це не просте кіно. Дуже складне. Добре зняти, але з посилом геть поганим. З посилом, що кожна віруюча людина – це мерзотник. Останній, передостанній. Тому не рекомендую дивитися цю стрічку. Хоча багато з вас її і так подивляться, чи там через Паттінсона, або ще там через когось. Тепер так, наступна річ, про яку я з вами хочу поговорити, не конкретно про цей фільм. Тому що я, коли говорю про фільми, десь там дуже часто спойлерю, але хочу поговорити про тезу, яка є в цьому фільмі. Пункт виходу цього кіна є в одній точці, коли двоє головних персонажів ревно моляться до Бога про зцілення близької людини. І в них нічого не виходить. Це стає поворотним моментом. І навколо цього закручується вся сюжетна лінія стрічки. І тепер так, чому на це варто звернути увагу? Та тому, що дуже багато людей сприймають віру в Бога саме ось в цьому ключі. Що я помолюся, а Господь Бог мені повинен дати. Я попрошу, і Він повинен мені дати те, що я попрошу. І все, і край. І немає іншого вибору. Тепер на хвильку, в цьому кіноогляді, я би хотів обговорювати не так саму стрічку, як саму тезу, саму ідею, ось цю, що Господь Бог, Він повинен виконувати наші прохання. Кілька останніх тижнів я мав час подивитися різного роду там фільми, передачі і так далі. Дивився одного мандрівника. Сам мандрівник є білорусом. Сам мандрівник об'їздив багато країн по світі. І сам цей мандрівник в багатьох країнах, де він був, був саме в таких місцях, які є трошки небезпечними, не зовсім зручними, не зовсім туристичними, не зовсім такими атракційними. Хоча, ну, атракційно, якщо ми з вами дивилися. Ну, добре, не ми з вами, а я з іншими глядачами, які дивилися цього відеоблогера. І дуже цікава річ. Цей відеоблогер показував життя різних нетрадиційних людей. Взагалі на його канал я попав через рекомендації YouTube. YouTube порадив мені подивитися його документальний фільм, фактично, це навіть не так відеоблог, як вже документальний фільм, повноцінний, добре зроблений, якісно, який розповідав про життя хасидів. І так, цей фільм докладно розповідав, як виглядає життя хасидів, як вони живуть, що вони роблять, на чому полягає їхнє суспільне життя,
на чому полягає їхнє кулінарне життя, що таке кашрут, чому їхні жінки хасидів голяться наголо, а пізніше носять перуки, чому вони носять капелюхи такі дивні і незрозумілі, чому в них взагалі такий дивний одяг, чому вони моляться так, а не інакше. І що мені було цікаво, це був перший фрагмент цього відеоблогера, який їздить багато по світі і знімає багато різних відеоблогів. Він, коли розповідав про хасидів, то я відчував величезне знеохочення автора до героїв своїх зйомок. Він знайшов кількох людей, які відійшли від хасидів, перестали бути віруючими, практикуючими євреями. І коли він це все описував, коли він це все представляв, то представляв це таким чином, що у глядача закрадалася думка, що весь цей хасидизм, як і взагалі віруюче життя, це щось абсолютно ненормальне. Це щось недобре. Це щось неправильне. І тепер увага, що саме в хасидах їм не подобалося? Те, що вони багато моляться, те, що багато говорять про Бога, те, що багато говорять про сім'ю, те, що сім'я представляється як союз чоловіка і жінки, в тому числі для народження і виховання дітей. І якоюсь мірою я себе асоціював з хасидами, хоча я українець, я не єврей. Але я себе асоціював з тими віруючими людьми, тому що там була мова саме про віру. Саме те, що в вірі є доброго. Про пізнання Божого Слова, про відкриття Божого Слова, про життя Божим Словом, про відповідь свою Господу Богу. Ну, принаймні, це те, що побачив я. Можливо, я дивився упереджено. Ще раз кажу, на колір і смак всі фломастери різні, в тому числі і ці. І тепер так, чому я сьогодні вам про це розповідаю? Та тому, що пізніше цей мандрівник зробив дуже багато різного роду мандрів по світі. Він був дуже багато де. Він був і в буддійських монахів. Він був в індуїстських монастирях. Він був в горах Болівії, де величезна гора, з якої добувають срібну руду. І сама назва цього ролика розповідає про те, що герой Пашковський, якби комусь було цікаво, про кого взагалі мова, Леонід Пашковський, білоруський блогер, мандрівник, і він розповідає про те, як він поклонявся нібито дияволу. Хоча в самому фільмі, в блозі, він розповідає так, що ці люди, які є не начебто католиками, але взагалі-то вони протягом всього свого життя поклоняються в тій горі, там, куди спускаються, де багато годин працюють. Це відбувається там біля 4000 метрів над рівнем моря, а потім вони спускаються під землю. Ну, словом, їм дихати там немає чим, взагалі-то складна досить ситуація. І тут вони всередині в тій горі поклоняються істоті, як каже автор, нібито схожі на диявола. Хоча зовнішньо, візуально, та особа, вона виглядала не схожою на диявола, а як диявол, принаймні, як він зображається в нашій культурі. Тобто, нібито людина, але насправді з рогами. І що цікаво, що цій персоні, цьому дияволу, якого місцеві люди називають або диявол, або просто дядечко, вони йому складають жертвоприношення різні. Там алкоголь, складають жертвоприношення, там різні, але одні з жертвоприношень, після яких точно має настати успіх там однієї чи іншої справи, це людські жертвоприношення, а саме людський ембріон, який просто потрібно йому скласти до ніг, як жертвоприношення тому дияволу.
І пізніше під кінець того відеоблога десь там проскакує не раз, що ну, не мов би це диявол, насправді ні, але десь там кажеться, ні, це диявол. Тому що от ми під землею, кажуть шахтарі, ну і от він під землею. Такий, не мов би, собі був трошки жартик. Але чому кажу саме зараз про це? Тому що тій істоті складалася жертва. Тобто я складаю тобі жертву, а ти виконай мені те, що я скажу тобі. Тобто я в тебе не прошу, я тобі наказую. Більше того, ти повинен це зробити, бо я тобі склав жертву. Ну, наприклад, людське дитя. Наступний момент. Мандрівник з'їздив багато де по світі, спілкувався з різними жерцями, з жерцями афрогавайських чи афрокубинських вірувань так само, де є там різного роду ляльки, де є різного роду практикування цих староафриканських вірувань. Ті ляльки виглядають жахливо, їм також складаються жертвоприношення, також складаються людські жертвоприношення, і складаються, ну і після того, якщо скласти, задобрити якби цих духів, скласти їм хорошу жертву, то тоді буде щось там добре. Ну, от якби баш на баш, так, я тобі, ти мені. Далі, мандрівник був також в Тибеті, був також в чи то в В'єтнамі, чи щось, здається, в тому роді, і наносив татуювання. Татуювання мало бути замовлене і зроблене тибетським монахом. Тобто монах мав обмолити це заклинання, таке-то і таке-то, на якийсь там захист, на якусь там допомогу, на оминання там всіляких небезпек за все хороше проти всього поганого. І людина, герой цього відеоблога, це на себе цілком свідомо і добровільно прийняв, хоча він себе ідентифікує як людина невіруюча. І тепер так, навіщо я вам взагалі сьогодні про це все розповідаю? Багато. Та розповідаю про це тому, що у фільмі «Диявол завжди тут» основний момент – провідний момент відбувається в той момент, коли герой починає вірити, що Господь Бог не є Господом Богом, а є слугою. Якщо я тобі складаю жертву, значить ти повинен зробити. І ти не Господь Бог, ти мій слуга, якому я буду наказувати і який повинен робити так, як скажу я. І що цікаво, що усі ті речі, які я сьогодні перерахував, розповідаючи про відеоблоги, розповідають про те, чим відрізняється християнство від язичництва. Але що цікаво, що автора відеоблога, про який я тепер розповідав, не дивувало, не відстрашувало, не відгиджували ані ті вірування вуду, ані нанесення татуювань заради того, щоб йому там щось добре було, ані складання людських жертвоприношень в одному там чи іншому випадку. Йому не сподобалися тільки хасиди, які сидять і вивчають Біблію. Розумієте, до чого я це все веду? Повинні зрозуміти. Тому що ми з вами живемо в такій культурі, яка противиться всьому, що є Боже. Якщо ми з вами будемо молитися, читати Біблію, то це середовище, в якому ми з вами знаходимося, буде нас відштовхувати різними способами. Один раз це буде усвідомлено, інший раз це буде неусвідомлено. Тому що якісь люди подивляться ось такий фільм «Диявол завжди тут», хоча б до прикладу. Це один з тисяч фільмів. Але цей один з тисяч фільмів буде представляти віруючих людей як людей нестабільних, ненадійних, людей, які є фанатичними, людей, які не є добрими людьми, тому що є віруючими людьми. Напевно, ви чули про те, що нещодавно у Голлівуді прийняли нові принципи
нові принципи, згідно яких, напевно, ані «Аватар», ані «Титанік» своїх «Оскарів» би не отримали. Ці принципи полягають на тому, що аби виконати всі критерії, потрібно показати людей у фільмі рівних за статтями. Ну, цікаво, як це показати, показуючи, скажімо, футбольну команду, або хокейну, або баскетбольну, якщо вона чоловіча. Як далі? Точні критерії стосовно рас, тобто рівна кількість має бути білих, чорних, жовтих там і так далі. Цікаво, чи цей критерій буде завжди стосуватися рівної кількості там племен маорі чи австралійських аборигенів, чи тільки чорних. Не знаю. Подивимося. Думаю, точно побачимо. Немає шансів не побачити. Наступна річ. І також, звісно ж, куди ж без цього, в цих фільмах, які претендують на Оскара, має бути показано рівна кількість людей, які мають нормальну статевість, гетеросексуальну, і звироднілу, тобто гомосексуальну. Ну і ось, чекаємо на нові шедеври. Чому я сьогодні про це розповідаю? Та тому, що хочемо ми того чи не хочемо, але кінематограф вже за більше ніж 100 років посів дуже важливе місце в нашій європейській культурі. Про кіно говориться, кіно обговорюється, кіно є предметом багатьох дискусій і так далі, і так далі. Кіно є предметом розмови, кіно формує думки. І тепер з такими критеріями, які я щойно описав, тобто які цього року оголосив Голлівуд, раніше вони цього ще не оголошували, але і так було ясно, до чого йдеться. Ну і от це вже принаймні в голос оголошено. Яких стрічок ми з вами будемо чекати? Ми будемо чекати стрічок, де будуть позитивні герої – гомосексуалісти і негативні герої – віруючі християни. Коли Нерон підпалив Рим і звинуватив в цьому християн, я думаю, що для перших слухачів цієї історії люди могли сказати, стоп, то це нереально, це ненормально, це не може бути правдою, це настільки жахливо, це настільки абсурдально, що це не може бути правдою. Так от, дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами живемо в часах нових Неронів, тоді, коли нас з вами будуть опльовувати, обхаркувати і виговорювати всіляке лихо на нас, тільки через те, що ми Христові. Достатньо буде просто помолитися. Достатньо буде просто взяти в руки молитовник чи Біблію. Як нас будуть опльовувати? Фільм, кіно, серіали – є надпотужним інструментом для створення певної думки, хорошої чи поганої. У даному випадку поганої. Вельми не рекомендую до перегляду фільм «Диявол завжди тут», тому що він представляє збочену релігійність, яка Господа Бога робить не Господом Богом, а слугою. А якщо слуга не послухається, то тоді почнеться. Дорогі друзі, на цьому кіноогляд я закінчу, але оскільки Янос прислав запитання, то я на це питання відповім. Читаю питання. Скажіть, будь ласка, чи є гріхом скачування фільмів у торренті та інших сайтах, не сплачуючи за це? Янос, звісно, є гріхом. Наприклад, ви, як кожна доросла людина, повинні добре розуміти, що гроші беруться звідкись. Наприклад, людина торгує якимось там товаром, скажімо, виростила врожай, там, кавуни, гарбузи,
кукурудзу, пшеницю, так, цей товар продає, отримує за цей товар гроші і таким чином має щось на прожиття. Так? А інтелектуальна робота будь-яка, от скажімо, написання сценарію, роблення реквізитів, акторська гра, це все вимагає масу-масу часу. І тепер, якщо цей фільм люди будуть дивитися не в кінотеатрі, або не в авторизованому якомусь онлайн-кінотеатрі, ну, точно не в Нетфліксі. Тут я не рекомендую підписуватися. То таким чином, ну, ті люди, які роблять цей відеопродукт, вони мають жити за що? За рахунок чого? От, якщо говорити конкретно про Україну, то у нас є надпотужна проблема в тому, що ми, на превеликий жаль, знаємо російську. А відтак це означає, що багато людей дивляться російський продукт телевізійний, художній, мультиплікаційний. А це означає, що ті посили про доброго дідушку Леніна і Сталіна, про «Руський мір», про всі ті інші російські ідеї, які втокмачуються нашим людям в голови, а найгірше те, що люди вже самі собі це все втокмачують і дивляться ті всі свати і тому подібну второсортну продукцію. Люди сміються тими жартами, які є там в головах тих сватів. І біда в тому, що цей спільний ментальний російський простір має назву «Руський мір». Цей самий «Руський мір», який став причиною війни на Донбасі, який віджав Крим. Через цю концепцію гинуть люди. Так само, як концепція Третього Рейху в кінці 30-х років призвела до Другої світової війни. Так само концепція «Руського міра» на сьогодні є причиною смерті багатьох людей. Тільки усвідомити це може дуже невелика кількість людей. Для того, щоб нам з вами, як українцям, як громадянам, не жити в ментальному полі ворожому, потрібно створювати своє ментальне поле. А для цього повинен бути український кінематограф, українські жарти, українська література. Так, звісно, ми повинні також там дивитися, читати світові бестселери, фільми і так далі, і так далі. Звісно. Але світові це не означає виключно і тільки російські. Включно з мовою оригінала. І пізніше кажучи про те, що, ну, як це по-українськи буде, я не знаю. Ну, тому і не знаю, тому що в голові перезавантажено, забагато є ось того російського простору. І знаю випадки, коли є маленькі діти, тато і мама яких є україномовні, а дітки розмовляють російською. Через те, що вони дивилися «Машу і Медведя». І тому слід розуміти, що телевізійний, художній, мультиплікаційний, музичний продукт – це не просто продукт, це надпотужна зброя. В тому числі, яка вбиває на смерть або калічить. Чому я про це розповідаю? Ви спиталися, чи грішно, чи не грішно там скачувати фільми. Я про це так розгалужено розповідаю, тому що так грішно дивитися. Грішно скачувати. Тому що таким чином ми не даємо розвиватися тим, які могли би розвинутися, а цього не можуть зробити. Інколи ті самі люди, які зняли той чи інший відеокінопродукт, викладають його у вільний доступ. І тоді, будь ласка, ми зможемо це зробити безкоштовно. А так, ну, краще підтримати гривнею і все-таки подивитися. Підтримати все-таки гривнею той чи інший кінопродукт. Тому так, довго вам відповідаю, але відповідаю так, що так, те, чим ми користуємося, там, скажімо, хлібом, там, редькою, кавунами, ми ж за це платимо гроші, і це нормально, так? Так само і за ці речі потрібно платити.
Так що бажаю вам самому особисто достойно заробляти за те, що ви робите, що ви виготовляєте, виробляєте. Ну і дати також можливість українським акторам, режисерам, сценаристам або акторам дубляжу також заробити, заробляти гідні гроші і виробляти ще більше хорошого якісного продукту. Тому так не заохочую вас нічого красти, але купувати і користуватися легальними продуктами. Це був такий собі бонус після сьогоднішнього кіноогляду, а сьогодні ми оглядали фільм «Диявол тут завжди». Ну, або якось так. Фільм не рекомендую до перегляду, а вам бажаю щиро мати багато розуміння, що таке кіно, що таке антихристиянське кіно і що таке хороше кіно. Вміти дивитися хороше і не дивитися погане. Будьте з Богом, будьте щасливі.